Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події четверга від наших журналістів дивіться просто зараз. Нове обладнання. 17 апаратів ШВЛ придбали обласним коштом і передали обласній лікарні імені Мечникова. Вступна кампанія 2020. Які корективи внесла коронавірусна пандемія? 5 тисяч гривень замість пакунку малюка. У Кабміні анонсували експериментальний проєкт. Замість подарунків для новонароджених, молоді батьки зможуть отримати матеріальну допомогу. Робота на літо. Для студентів та школярів літні канікули – можливість не тільки відпочити, а й підзаробити грошей. Найпопулярніша – сфера обслуговування. Про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині виявили ще 30 хворих на COVID-19. Наявність інфекції підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Захворіли також жителі Дніпровського, Петропавлівського та Петриківського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в регіоні лабораторно підтвердили 1394 випадки коронавірусної інфекції. 1088 людей вже одужали. В той же час в Україні новий антирекорд з COVID-19. За минулу добу виявили 1197 нових випадків зараження коронавірусом. Найбільше інфікованих підтвердили в Києві, Львівській та Рівненській областях, повідомили в МОЗ. Зростання нових випадків COVID-19 триває третю добу поспіль. Вірус передається тільки в один спосіб. І для того, щоб захиститися від нього, є дотримування чітких правил. І є єдиний спосіб, яким чином це можна від них захиститися. Це маска, соціальна дистанція, антисептик. Іншого немає. Немає ні в Україні, ні в світі, ніде немає. Нові апарати ШВЛ. Їх придбали обласним коштом і передали обласній лікарні імені Мечникова, яка є госпітальною базою для лікування хворих на коронавірус. 17 сучасних апаратів штучної вентиляції легень американського виробництва. Їх передали до реанімаційних відділень лікарні. Вартість кожного – понад 700 тисяч гривень. Загалом, з початку пандемії для медиків області придбали обладнання, тест-системи та засоби індивідуального захисту на понад 130 мільйонів гривень. Вони будуть використані для лікування ковід-пневмоній, мозкових інсультів, інфарктів. Зараз, на жаль, їх кількість збільшилась. Ми також оновимо наркозно-дихальне обладнання в наших операційних, де врятовані життя 3000 поранених наших героїв. Захист для соцпрацівників. Майже 800 фахівців соціальної сфери Дніпропетровщини отримали двомісячний запас засобів індивідуального захисту. Їх передали соціальній сфері учасники спільного проєкту – Мінсоцполітики, ЮНІСЕФ та Українські мережі за права дитини. В наборі – медичні маски, рукавички, антисептик та бахіли. Під опікою соціальних працівників Синельниківського району зараз понад 100 дітей. Зо три десятки з них – малечі, яка повернулася у свої родини з інтернатів через пандемію коронавірусу. Переважно це діти з особливими потребами. Соцпрацівники мають щотижня відвідувати ці сім'ї. Звичайно, спілкуємося з батьками, які у них зараз проблеми. У нас на території міста діє інклюзивно-ресурсний центр, при якому є психологи, логопеди, дефектологи. Також направляємо туди, в даний центр їх. Щоб убезпечити соцпрацівників Дніпропетровщини, які моніторять умови, у яких проживають їхні підопічні, Мінсоцполітики та громадські організації ЮНІСЕФ і Українська мережа за права дитини передали їм засоби індивідуального захисту. Мета проєкту – посилити соцзахист дітей та їхніх родин в умовах пандемії. Задля безпеки спеціалістів, задля безпеки родини проєктом визначено забезпечити всіх фахівців і спеціалістів засобами індивідуального захисту. Вони отримають набір, який складається з масок, бахіл, рукавичок та дезінфікуючих засобів. Цього набору повинно вистачити на 2 місяці. Такі набори отримують понад 770 соцпрацівників Дніпропетровщини, які стежать за умовами виховання малечі, яка повернулася з інтернатів. Загалом це майже 3500 дітей. В обласному центрі соціальних служб кажуть, засоби захисту розподілять між 12 територіями регіону. Найбільше передадуть у Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське. Там максимальне навантаження на співробітників.
Спочатку ми проводили моніторинг в телефонному режимі, це було розпорядження Міністерства соціальної політики, а потім зрозуміли, що ця діяльність не надто ефективна, треба побачити, що насправді відбувається з дитиною, в яких умовах вона проживає, і без виходу соціального фахівця це було неможливо зробити. Тому соціальні працівники пішли у родини, ми побували у всіх родинах, де діти повернулися із інтернатних закладів, у кожній. Окрім Дніпропетровщини, гуманітарний вантаж для соцпрацівників отримали Волинська, Миколаївська, Харківська та Полтавська області. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Навчання в умовах пандемії. Міністерство освіти рекомендуватиме, щоб за рішенням батьківського і педагогічного співтовариства класи переходили на змішану форму навчання. Це дозволить зменшити кількість учнів в класі, пояснила заступниця міністра освіти і науки Любомира Мадзі на брифінгу. Вона підкреслила, серед обов'язкових умов провітрювання класів, вимір температури вчителям і учням. При цьому викладачі мають бути весь час у масках. Учням під час уроку можна бути без них, але на перерві знов надягати. Вимоги дошкільного навчання в умовах епідемії будуть затверджені найближчим часом постановою головного державного санітарного лікаря. Дні відкритих дверей, консультації онлайн та відтермінована вступна кампанія. Світова пандемія коронавірусу внесла корективи до цьогорічного прийому до українських вишів. У Міносвіти кажуть, подача заяв від абітурієнтів, які вступають на бакалаврат, триватиме з 13 по 22 серпня. Вступники з окупованих територій, які складають іспити замість ЗНО, мають подати документи до 16 серпня. Як проходитиме вступна кампанія 2020 та коли оприлюднять рейтингові списки вступників – далі в нашому сюжеті. Зум-конференції, скайп та інші онлайн-застосунки. Так через пандемію проходили цьогоріч дні відкритих дверей у вишах. Карантинні обмеження не дозволяли збирати десятки абітурієнтів у стінах навчальних закладів, тож спілкувалися переважно дистанційно. Тому на подвір'ях та у вестибюлях дніпровських вишів було незвично тихо і порожньо. Але приймальні комісії працювали за графіком. Кажуть, до старту вступної кампанії готові. Вона розпочнеться 1 серпня з реєстрації електронних кабінетів. У кожного вступника буде свій електронний кабінет. Якщо будуть якісь труднощі виникати, то в приймальній комісії працює консультативний центр, який також допоможе зареєструвати, отсканувати документи, внести туди всі необхідні документи. Максим – абітурієнт. Говорить, дистанційне навчання не припало йому до душі. Він чимало надолужував самостійно із репетитором, але обраному шляху не зрадив. Прагне стати фахівцем з кібербезпеки. Достатньо давно вибрав цю спеціальність. Просматривався на сайтах, що це таке, откуди ця спеціальність взагалі пішла, з чим вона зв'язана. І мені подобається ця спеціальність. Я хочу працювати по своїй спеціальності. Діана – однокласниця Максима. Їй для вступу потрібні три предмети. Каже, найскладніше завжди давалися точні науки, тож трохи хвилювалася за математику. А от з українською мовою та біологією вона на «ти». У своїх знаннях дівчина впевнена і з нетерпінням чекає початку навчання. Моя будуча професія – це стоматолог. Мені дуже подобається і по цій спеціальності працює мій папа, мій дідусь. І я якби теж хочу продовжити цю роботу. Українські виші відкриті і для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Зробити це вони можуть через освітній центр «Донбас Україна» та «Крим Україна». Вони запрацювали у 2006-му і дозволяють вступати за спрощеною процедурою – без ЗНО. Абітурієнти складають тільки фаховий іспит і екзамени з української мови та історії. Щоправда, заяву про вступ вони мають подати особисто. У Дніпрі такі освітні центри діють на базі 4 вишів, зокрема і Аграрно-економічного університету. Ми їх орієнтуємо, що вони до нас приїздили перед початком вступних випробувань за 2, за 3 дні, за 4, кому як зручно. І ми з ними працюємо, направляємо до загальноосвітньої школи, вони там проходять атестацію, і потім, коли їм за день, за 2 до вступного іспиту їм видають довідку, вони приходять до нас з довідкою, і ми їм влаштовуємо 3-й іспит. Юристи кажуть, вступивши до українських вишів і зареєструвавшись як внутрішньопереміщена особа, абітурієнт з тимчасово окупованих територій отримує низку пільг, зокрема, право на соціальну стипендію. Також ці особи мають право на безоплатне проживання у гуртожитках або часткову оплату на проживання у гуртожитках, право на довгострокові кредити на навчання, якщо навчаються за контрактом, а також право на безоплатні підручники, інтернет. Прийом документів до вишів на бакалаврат триватиме з 13 по 22 вересня. Ті, хто складатиме вступні іспити замість ЗНО, мають зробити це до 16 серпня, кажуть у приймальних комісіях дніпровських вишів. Цьогоріч вступники можуть подавати в один виш до 5 заяв на бюджет і необмежено на контракт. Конкурс до 27 серпня. Міністерство обробляє всі заяви від абітурієнтів,
які надійшли за всіх університетів України, здійснює широкий конкурс і видає рекомендації для вступу на бюджетні місця. Вступники-переможці конкурсу повинні подати документи для зарахування до 6 ранку 31 серпня. Це оригінали та копії індивідуального податкового номеру, сертифікат ЗНО, атестат про освіту та 4 фото. Зарахування відбудеться до 5 вересня, а навчання першокурсники розпочнуть всередині першого осіннього місяця. Альона В'ятрова, Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Більше про вступну кампанію 2020 в студії «Відкритого» розкаже начальниця управління Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов Кравченко. Вітаємо вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, як проходитиме вступна кампанія 2020 в умовах карантину? Ну, у зв'язку з пандемією коронавірусу, звичайно, є корективи в усіх процесах, в тому числі і в вступній кампанії. Вступна кампанія цього року зсунулася рівно на місяць по термінах її проведення і розпочнеться 1 серпня 2020 року. З 1 серпня абітурієнти вже матимуть змогу формувати свої електронні кабінети для того, щоб подати заяви на вступ. І електронні кабінети можна формувати протягом всієї вступної кампанії. Безпосередньо прийом документів на вступ розпочнеться 13 серпня і триватиме до 22 серпня. Ті абітурієнти, які мають спеціальні умови для вступу, тобто які вступають не за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, а складають іспити або проходять співбесіди, у них термін подачі документів обмежений 20 серпня. Після цього рейтингові списки буде оприлюднено 27 серпня. Подача оригіналів документів, що, власне, являється підтвердженням абітурієнтам бажання вступати на ту чи іншу спеціальність, буде відбуватися до 31 серпня. Зарахування на місця бюджетного замовлення до 5 вересня, ну, а на контракт уже до 30 вересня 2020 року. А Міносвіти дозволило подавати документи в електронній формі. Можете розказати про це трошки детальніше? Раніше абітурієнти, які мають спеціальні умови, вони мали подавати документи особисто. З цього року, якщо такі абітурієнти мають хоча б один сертифікат ЗНО, вони також можуть подавати документи в електронній формі. Тобто вони також можуть утворювати свої кабінети і подавати документи в електронній формі. Всі решта абітурієнтів, які, якщо вони мають спеціальні умови для вступу і, на жаль, у них немає жодного сертифікату ЗНО, звичайно, їм доведеться особисто звертатися до приймальних комісій і подавати документи у паперовій формі. А скільки можна подати заяв на бюджет та скільки на контракт? Якщо абітурієнт бажає вступати на місця державного або регіонального замовлення, він може подати максимум 5 заяв. На контрактну форму навчання кількість заяв не обмежена. А сертифікати ЗНО яких років можна подавати цьогоріч? З усіх предметів, крім іноземної мови, цього року приймаються сертифікати ЗНО, починаючи з 2017 року, тобто 2017, 18, 19, 20 роки. З іноземних мов сертифікати приймаються, починаючи з 18 року, 2018, 19, 20 роки. Якщо ми говоримо про магістратуру і про ЗНО з єдиного фахового вступного випробування і єдиного іспиту, то це лише сертифікати 2020 року. А чи можна одночасно вступити на дві різні спеціальності до двох різних вишів? Так, звичайно, можна, але при цьому мають бути виконані певні умови. По-перше, в одному закладі це має бути денна форма навчання, в іншому – заочна. І в одному закладі це може бути бюджетне місце, а в іншому – тільки контрактне. А де можна переглянути своє місце в конкурсі на певну спеціальність і коли оприлюднять списки тих, хто вступив на держбюджет і на контракт? Ну, безпосередньо своє місце в рейтингу можна подивитися у закладі освіти, або тому, що списки однозначно будуть вивішені у приймальних комісіях, оприлюднені на сайтах навчального закладу. І є загальний сайт по країні, який називається «Вступ.єдбо.gov.ua», на якому можна подивитися, знайти будь-який виш, будь-яку спеціальність і подивитися своє рейтингове місце у списку.
Скільки очікуєте вступатиме абітурієнтів цьогоріч до закладів вищої освіти Дніпропетровщини порівняно з попередніми роками? Це буде більше чи менше? Знаєте, хочеться сподіватися, що це буде більше, тому що аналіз кількості абітурієнтів здійснюється за аналізом кількості випускників 11 класів. То якщо у 2019 році у нас було десь 15 200 випускників 11 класів, цьогоріч їх на 2000 більше, їх 17 100. І, звичайно ж, ми не виключаємо ту можливість, що багато абітурієнтів будуть вступати у заклади вищої освіти інших регіонів. Можливо, хтось буде вступати в закордонні заклади вищої освіти. Але, звичайно, ми очікуємо, що більшість із них прийдуть у заклади вищої освіти нашого регіону. І, звичайно, збільшиться кількість абітурієнтів і збільшиться кількість майбутніх студентів. Добре, дякуємо вам за відповіді і що завітали на відкритий. Дякую вам. Сьогодні в студії відкритого говорили про нові правила вступної кампанії 2020. Розповідала про них начальниця управління Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов Кравченко. 5 тисяч гривень замість пакунку малюка. В Кабміні анонсували експериментальний проєкт. Замість подарунків для новонароджених молоді батьки зможуть отримати матеріальну допомогу. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду. Сума разової виплати – 5 тисяч гривень. Аби їх отримати, в Приватбанку відкриють рахунок зі спеціальним режимом і вручать соціальну карту. Звернутися за матеріальною компенсацією можна буде упродовж року від моменту народження малюка. Кошти батьки зможуть використати виключно для потреб дитини. Батьки дитини можуть звернутися за компенсацією протягом 12 місяців з дати народження дитини та самостійно протягом року витратити кошти грошової компенсації виключно для придбання дитині одягу, взуття, засобів гігієни та догляду текстилю, іграшок, засобів гігієни для породіль. Затвердив Кабмін і проєкт єдиного електронного квитка. Все почнеться з Києва. На першому експериментальному етапі планують об'єднати поїздки «Укрзалізницею» та «Столичним метро». Далі будуть поступово додавати інші міста та види транспорту. Це стосується і внутрішніх авіаперельотів. За словами міністра інфраструктури Владислава Криклія, на практиці це має виглядати так. Людина може подорожувати залізницею, потім пересісти на громадський транспорт та доїхати ним до аеропорту і полетіти Україною. Все це може бути з одним е-квитком. Перший – дорослий документ. В Кам'янському вручили ID-паспорти юнакам та дівчатам, які досягли 14-річного віку. Цей етап дорослішання зробили особливим у ЦНАПі міста. Саме тут доступна унікальна адмінпослуга ID-14. Паспорт можна отримати разом з ідентифікаційним номером, який запрограмований всередині документа. Як вітали юних кам'янчан, бачила наша Дар'я Пшенична. На обличчях посмішки, а в душі – хвилювання. У центральному ЦНАПі Кам'янського зібралися хлопці та дівчата, аби отримати свій перший дорослий документ. Хизується новим ID-паспортом і 14-річний Владислав. Чувствується, що я вже громадянин України, і це чувствується не так приємно, як волнительно і дуже незабуваємо впечатлення. Підтримати сина прийшов батько. Ділиться, отримання документу не викликало зайвого клопоту. Послуга ЦНАПу зручна та швидка. Дуже хороша, я вважаю, услуга, що це немає необхідності в одному учреждені, все-таки по своїм районам. Взагалі ЦНАП – це річ дуже удобна. Вручення перших ID-паспортів в урочистій атмосфері. Не приховує радості 14-річна Аріна. Мені дуже подобалось, було дуже багато приємних відчувань. Это было недолго, но очень было приятно, что вручал сам мэр нашего города. Мати дівчинки Світлана подумки перенеслась у той день, коли й сама отримувала паспорт. Говорить, зараз усе набагато легше, швидко і без черг. Я пам'ятаю, коли мені мама вручила мій перший паспорт, ми теж вместе оформляли, то теж було дуже добре. Ну, все міняється, новий вік, нове покоління, все по-новому, це все... комп'ютерно, не треба йти фотографуватися, все на місці, електронні підписи, відпечатки пальців. ID-паспорти у ЦНАПі Кам'янського видають вже 5-й рік поспіль. Та щороку послуга вдосконалюється. Тепер ті, хто одержує паспорт вперше, можуть отримати його одночасно з ІНН. Код уже запрограмований всередині документу.
Это новая услуга, которая у нас в нашем ЦНАПе уже работает. То есть вот из тех ребят, которые получали сегодня паспорта, получили паспорта и код. То есть уже в чипе в этом паспорте закодирован их код идентификационный. То есть им не нужно обращаться дальше, получать идентификационный код. У ЦНАПі можна отримати й інші послуги. Серед них – видача довідки про місце реєстрації, реєстрація до десятків та шкіл, отримання водійського посвідчення. Ми активно займаємося розвитком наших ЦНАПів. Останні кілька років наша основна задача – щоб чек міг в одному місці отримати найбільше кількість інформації, найбільше кількість документів. Загалом у ЦНАПі Кам'янського та двох його філіалах можна отримати понад 400 послуг. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі перекинулася фура з насінням. Аварія сталася на перехресті проспектів Сергія Нігояна та Івана Мазепи. Колона фур спускалася з проспекту Івана Мазепи. Водій однієї з вантажівок пришвидшився, не впорався з керуванням і зіткнувся з іншою фурою. З причепу вантажівки, яка спричинила ДТП, на проїжджу частину висипалися гори соняшникового насіння. Їх прибирають лопатами. Два 46-річних водії не постраждали і від госпіталізації відмовилися. Всі обставини автотроші з'ясовуватимуть слідчі. На початку липня на цьому ж місці перекинулася фура з пивом. Сезон полювання відкритий. На Дніпропетровщині з 1 серпня стартує сезон полювання на пернату здобич. Всі 26 мисливських угідь регіону отримали дозвіл. Аби відправитися на влови, необхідно мати дозвіл на зброю, відстрілочну картку, посвідчення мисливця та мапу обліку влученої дичини. Цьогоріч за дотриманням правил полювання слідкуватимуть більше правоохоронців, ніж зазвичай. 75 груп оперативного реагування та 62 офіцери громад. Полювання заборонено на землях природно-заповідного фонду. За це можна заробити штраф або 3 роки тюрми з конфіскацією знарядь полювання. Відкривається сезон охоти тільки на пернату дичь. На парнокопытных, на зайцев. Сезон охоты начинается уже гораздо позже осенью, в ноябре, и длится там всего месяц. Самый длинный сезон охоты – это на волка и лисицу, на тех, ну, там, шкідників. И он фактически длится с конца октября по конец зимы, по конец февраля. У Кам'янському планують термомодернізувати школи, дитсадки та лікарні. Загалом 17 об'єктів. Велике утеплення за програмою розвитку соціальної інфраструктури міста. Профінансує проєкт Європейський інвестиційний банк. Наш город, еще раз повторюсь, выиграл конкурс на получение кредита Европейского банка по утеплению бюджетных учреждений, а также по полной реконструкции наружного освещения города. Под утепление совместно с банком мы отобрали 17 объектов. Это объекты, сюда попадает бюджетная сфера, школы, садики и больницы. Сегодня мы конкретная тема нашего сегодняшнего совещания. Мы встречаемся с Антонио Анферезом, керівником проекта, международным консультантом, с которым мы будем обсуждать непосредственно реализацию проекта под утепление бюджетных учреждений. Міський голова зустрівся з технічними консультантами банку. Обговорили етапи реалізації проєкту, зокрема, розробку документації на проведення тендеру, щоб ефективно і в найкоротші терміни реалізувати всі ініціативи. Буде відбуватися термомодернізація після того, як будуть проведені вже всі мероприятия, які согласовані з Європейським інвестиційним банком. На сегодняшний день консультанты приехали к городскому голове о том, чтобы обговорить уже согласованное технико-экономическое обоснование и рассмотреть, в какие периоды и когда будут проводиться тендерные процедуры. Робота на літо. Студентів та школярів зараз літні канікули. Кажуть, це можливість не тільки відпочити, а й підзаробити грошей. Найпопулярніша серед молоді – сфера обслуговування. Ресторани, кав'ярні, зони відпочинку та магазини. Кажуть, витрачають кошти на мандри, навчання та модні гаджети. З тими, хто вже з молоду знає ціну копійки, зустрілася наша Лідія Дмитрашко. Влітку попрацював, на мандри назбирав. Такої думки дотримається студентка Юліана. Дівчина навчається у Харківському виші на спеціальності туризм і обожнює подорожувати. Тож тільки-но закінчується навчальний рік, третє літо поспіль працює баристою. Зароблені гроші витрачає на мандри. Хотілося якоїсь самостійності, якихось своїх грошей, допомогти батькам.
Вот, и решила, что это хорошая возможность вот, поработать летом, пока нет школы, учебы. Вот. И первый раз пошла работать вот после 11 класса. И вот так сейчас каждое лето, пока перерыв в учебе в университете, вот так вот подрабатываю, зарабатываю себе на путешествия, какие-то просто карманные деньги. Робоче місце Юліани за цією стійкою. Каже, головне бути привітною з відвідувачами та готувати смачну каву. Щоб приготувати на вкус, це причина. Бариста тренується не один місяць. Все приходить з опитом, завжди. Заробляє досвід, а разом з ним і кошти Олена. Для підробітку цього літа влаштувалась у б'юті-магазин. Ділиться, як будь-яка дівчина, обожнює косметику, тож працює із задоволенням. Тут була постійна покупатель. І я прийшла, і мені стало цікаво, ну, іщуть ли тут персонал. Ну, от я якраз сюди і попала. Такі, да, іщуть, я пройшла собеседування. І от. Зароблені гроші, каже студентка, планує витратити на навчання в університеті. Переконана, літо не час для байдиків, тож треба його використовувати із зиском. Мої обов'язки входять навести порядок, щоб було все чітко стояло по містам, і люди, якщо що, не плутались, як би, по цій. Зараз в Україні через один з популярних сайтів пошуку роботи розглядають вакансії на літо майже 60 тисяч студентів. За словами HR-фахівців, діапазон зарплат коливається від 4 до 10 тисяч гривень. Найбільше цікавить сфера обслуговування. Там ми маємо майже 13 тисяч резюме, які розміщені за останній місяць. Також вони шукають підробітку у торгівлі, у роздрібній торгівлі, у готельно-ресторанному бізнесі, в адміністрації середньої ланки. Молодь може працевлаштовуватись із 16 років, розповідає адвокат. Але за згодою батьків візьмуть на роботу і 14-річного підлітка. Всі люди, в тому числі молодь, вони мають бути офіційно працевлаштовані з повідомленням відповідно податкового органу, з укладенням трудового договору, де будуть визначені умови оплати праці, відпустки і так далі. Психологи рекомендують йти на першу роботу в 16. Зазначають, цей вік оптимальний для трудового старту. Більше того, така робота позитивно позначається на самооцінці. Во-первых, уверенность в самом себе, то, что он может. Он попробовал, и он сказал, я могу зарабатывать деньги. То есть его самооценка уже возросла. Возрастает мотивация к зарабатыванию денег. Это говорит о том, что ребенок будет готовый после получения образования к трудовой деятельности. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Євген Кондонцов, Open News, телеканал «Відкритий». Момент істини для українських веслувальників. В Дніпрі стартував особистий чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. На змагання приїхали 300 учасників майже з усіх областей України. Це перший старт року та головний національний відбір на міжнародні змагання. За результатами чемпіонату кращі спортсмени поїдуть на чемпіонат Європи. Він пройде восени в Румунії. Деталі в сюжеті. На водних доріжках Рибного каналу Дніпра стартував особистий чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Зараз тривають півфінальні заїзди байдарок на дистанції 1000 метрів. На фініші екіпаж чоловічої двійки у складі Олега Кухарко і Олександра Сиром'ятнікова. Вони значно випередили своїх суперників. Спортсмени кажуть, вони не один рік виступають разом із задоволені результатом. Самочувствие отлично. Погода сьогодні дозволяє виконувати поставлені цілі. Це временні показатели, це виходити з 3:40. Ну, це в нашому виді байдарки-одиночки. Натомість у жіночому півфіналі долю лідерів визначили лічені сантиметри. Тут переміг дует нещодавніх юніорок з Волинської області. Ну, ми старались, це наші перші проби серед дорослих дівчат. Це така дистанція, яку треба розкатити більше, відпустити себе. А 500, там треба все-таки більше тимпіти. У чоловічому екіпажі каное-одиночці найкращий час на кілометровій дистанції показав досвідчений Едуард Шеметило з Полтавщини. Це для мене вже, виходить, третя дистанція на сьогоднішній день. От, відразу не попав в фінал, а прийшлось трошки взяти участь у півфінальному заїзді. Але в фінальному заїзді вже, ну, попав до фіналу.
Особистий чемпіонат України зібрав у Дніпрі найкращих веслувальників з різних регіонів. Поболівати за своїх колишніх партнерів по збірні приїхала і багаторазова олімпійська призерка Інна Осипенко-Радомська. Я уже, ну, как бы достигла и завоевала очень много медалей, да, у меня есть 5 олимпийских медалей, 5, у меня есть багаж опыта, и уже, наверное, я на том этапе и опыта, и возраста, что у меня есть желание просто отдавать. Уже пора, наверное, отдавать, ділитися, учити, підказувати. Перегони на водних доріжках проходитимуть кілька днів. За медалі у різних видах програми змагатимуться 300 спортсменів. Найкращі увійдуть до складу національної збірної. Ми відбираємо команду на чемпіонат Європи, відбираємо кращих людей по одиночкам і командним екіпажам, щоб потім комплектувати вже більш сильний екіпаж, більш мощний і швидкий. У перший день змагань стали відомі чемпіони України в 4 олімпійських видах програми. Байдарка четвірка 500 і 1000 метрів та в одиночках серед каноїстів та байдарочників. А за результатами триденних стартів визначать найсильніших веслувальників. Вони представлятимуть Україну на головному старті року – чемпіонаті Європи. Він пройде в листопаді у Румунії. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Серпень буде спекотним, однак поступово температура знижуватиметься. В регіональному гідрометцентрі стверджують, останній місяць літа здебільшого буде перемінливим. На нас чекають і грози зі зливами, і жара. Дощовими видадуться 6-8 днів. Температура в день сягатиме 30-35 градусів, вночі – 15-18. Ближче до вересня стане прохолодніше. Протягом серпня поступово буде знижуватись температура середньодобова, нічна і денна, але на найближчі декілька діб, на найближчі 5-7 діб, нічна температура 12-17, 13-18, денна 24-28, от завтра, післязавтра очікуються невеликі опади, тоді зниження температури. І хоча максимальні температури в денні періоди можуть сягати і 35, і 37 градусів, а ночі вже більш прохолодні порівняно з липнем. Бажаємо провести останній місяць літа позитивно та гарно відпочити. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.